Панове, всім привіт! Сьогодні у нас нагороди за Division Rivals, але я не скажу, за який дивізіон. Не буду спойлерити. Зараз побачите, як воно було. Сьогодні дві наші команди гратимуть у Єврокубках. Динамо в дупі, ну, в Лізі Європи, але ситуація там така в групі, що в дупі. Ну і Дніпро проти Вадуца у Лізі конференції, і у дніпрян хороші шанси на плей-офф. На ці та інші матчі ваших прогнозів чекає Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Хтось тут отримав червоного бар'єдера. Просрано, 0-1. Данджума! Мій малий! Мій мен! І... чудове рішення від Кріштіану Роналду скинути передачу, і я вже попереду. Отак, плюс один. Отак. Бо я вже думав, що перший матч буде програно, бо дуже важкий геймплей, і треба реально посидіти в такому півтора тайми, щоб відчути. Кріштіану Роналду! З голландськими картками за Objectives. Ще хтось щось кидає, дякую. О, ближній кут, отримує гол. І вище. Гарний пес. І дальня стійка буде. Данджума. Ось так. Ото я розумію SBC. Це те SBC, яке заслуговує ком'юніті. Професійний футбольний клуб Суми. Форлан герой на полі буде. Спробую ще. І Данджума. Чудово. Чудово. Ой, воротар вийшов. І Данджума. Забиває не менше, ніж Кріштіану Роналду, а то й більше. Найн. Менді, то можна було спіймати. Ой-ой-ой, ось заради цього я його ставив на праве крило атаки. Зовнішня сторона стопи трейд. І Яструб, Депай. До побачення. GG. Там знову віршиком, напевно, чи ні? Дякую. І п'ятірочку! Донован Кьюл. Ні, ну я таке не люблю. Це теж читалось і не добіг. Добре. Кріш, чудово. Дякую. Прекрасний удар Де Йонга. Нарешті його трейд на зовнішню сторону ступи заїхав. Суперник не хоче захищатись, він пасивно хоче грати, а я теж стану. Ти в мене забігаєш. Ну? Та, а ти що думав? Ага! І Скоптьорн Кріштіану Роналду, GG! Не найсильніша команда. Але поглянемо. Так. Ой, Роналду, який стрибок. О-ло-ло-ло-ло! Ай-яй-яй, я не думав, що він головою проб'є, я б направив стік влучніше, можливо. Я розраховував на удар ногою. Менді, прекрасний сейв. З закиданням дуже влучив суперник. GG, я думаю. Депайчик, краса. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж то зараз було близько. GG.
GG. Інколи помічаєш, що хтось з вас, моїх підписників та глядачів на Ютубі, не знають про те, що я стрімлю на Твічі, а моєму Твіч-каналу років так, напевно, з 10. Важко не знати, якщо ти любиш FIFA. Ну і є ще Телеграм-канал, де я ділюсь якимось новинами про FIFA, обговорюю, можливо, якісь картки, пишу про стріми, там є навіть чат, в якому ми все обговорюємо. Тож, посилання під відео, шукайте, долучайтесь, вам сподобається. Особливо дивитися FIFA в режимі лайв. Після того, як я відіграв на стрімі, пішов додивлятися Лігу Чемпіонів і був вражений шаленим матчем на Камп Ноу. Барса і Інтер видали фантастику. Ну і далі вже перекрутився півперша, і треба було вигравати 3 матчі поспіль, я підрахував, для того, щоб опинитися у першому дивізіоні. Я собі прикинув, ну до ранку сидіти не буду. Завдання чітко поставлене, пішов перемагати. Виграв один матч, виграв другий матч. Третій матч розпочався з 0-2 за півтайму. І тут я навіть встиг подумати, може вийти з матчу, і тоді треба буде нові 2 перемоги зробити. Може суперник дуже сильний, я його не потягну. Але тоді думаю, та ну, треба поборотися, треба забирати той матч і йти спати. Перебудувався в іншу схему. І 5-2. До побачення. В підсумку, я встиг вийти до першого дивізіону, і саме за перший дивізіон зараз забиратиму нагороди. Питання тільки в тому, які брати, тому що є тут пак за 100 тисяч, який продається. Ну і є варіант забрати 35 тисяч монет кешу і ті ж самі паки, але в антрейді. Ну і питаннячко, якщо я візьму ті, що продаються, чи зможу я перебити монетки, чи не буде там лайна? Все-таки продається. Я хочу джекпот, бляха. Сподіватися, що... я не прогадав. Перший з двох – це таке. Тут ні на що я не розраховував. Тімо Вернер. Ось вона кульмінація, заради чого я старався пізно вночі і виходив у перший дивізіон. Німеччина – це не є добре. Ну, у випадку з якимось Нойєром це ще було би. Нічогенько. Якщо ось це взяти і заквікселити, то це буде 14 тисяч, мінус 20 тисяч і ще мінус потенційний антрейд. Можливо, антрейдом краще насипають. Чудово, виконано 2 SBC Ліги Чемпіонів. Зараз я отримую в підсумку 3 паки. Лампочки не світяться, а значить пак до дупи. Та ну серйозно, що це за титульні матчі Ліги Чемпіонів? Це якесь лайно? Останній пак. Титульні матчі Ліги Чемпіонів. Оп, Іспанія, ну Ангеліні, ясно. Срака мутика, о, інформ, який продається, ура, копійка, це 9,5 тисяч. Після отриманих нагород за Division Rivals в мене на рахунку 6700 монет. І ще FIFA Points купив, щоб на драфти було, паки за FIFA Points не відкриваю. Ще квіксельний інформ, і там можливо є якісь картки, які я не хочу квікселити, чи просто так продавати. Чогось чекаємо, чого не знаю. Треба SBC збирати. Можливо, там ще ці додаткові Advanced, там де гібриди ліг, націй, позбирати. Можливо, там щось випаде в основу. Основу, яка поки що мене, до речі, тішить. З такою мені не страшно йти у Food Champions і продовжувати боротьбу за вихід до елітного дивізіону. Паки сьогодні відверто лайно, але з цим нічого не вдієш. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.